Чорні від диму стіни та обгорілі речі – це наслідки пожежі, що сталася минулого четверга у 7-му під'їзді. Володимир відчув запах диму у себе в квартирі близько 8-ї вечора. Відкрив двері та побачив палаючий стіл із газетами на сходовій клітці. Взяв там відро, налив води, відкрив двері, по одно відро вилив. Невозможно було совершенно дихати, тому що дим від горящого пластика просто перехватував дихання. І дихати було нечим, тому що вже і квартира була повна цим чорним димом. Поэтому приняли, ну, как говорится, самое такое объективное решение, закрыли дверь и вызвали пожарную машину. У підпалі звинувачують мешканку однієї з квартир. Раніше вона, за словами сусідів, вже підпалювала газети у під'їзді. Жінка ж усі звинувачення відкидає. Ну я не делаю, это я не делаю. Я не до такої степені больной чоловік, щоб паліть свою квартиру. Я сама зараз одинока. І мені така ж сама подруга. Живе рядом. Ми посиділи нормально. Повністю посиділи з випівкою чуть-чуть. Я прийшла і лягла спати. Лягла спати. Потім от этот шум, гам, я не соображала, нічого. Сама сусідка впевнена, це помста голови ОСББ, від якої жінка нібито вимагала полагодити дах будинку. Згодом це спричинило справжній конфлікт, через який тепер страждають усі мешканці. Зокрема, сусідка погрожувала навіть підірвати будинок. Тому у квітні газовики вимкнули газопостачання у квартирі пенсіонерки, бо й справді була небезпека вибуху через постійно увімкнені конфорки. Ця сусідка зверху, Анна Івановна, написала моєму мужу, що пише: «Твоя Лена здохне рівно 22 октября». Тобто такі угрози поступали постійно, на вулиці зустрічає, розповідає, що свідки довго не живуть, так як ми з Валею, як би я являлась свідком того, що ми вместе з нею ходили в газову службу по поводу того, що їй відключили газ. Відключили газ, тому що вона дзвонила ще в апрелі місяці, що буде взривати дом. Ми кожен день, по кілька разів в день визиваємо поліцію, визиваємо скору допомогу, вірніше, поліція визиває скору допомогу, приїжджають пожежні. К сожалению, мы ничего сделать не можем. Мы теперь живем на пороховой бочке. І не знаємо, як нам бути. Але свариться жінка не лише із сусідами. Через постійні конфлікти з матір'ю 2 роки тому рідна донька разом з дітьми була вимушена залишити квартиру, де прописана. Просто вигнала з квартири, в якій ми тут прописані. Моя дочь, двоє несовершенних, двоє моїх дітей і внучка. Вона нас вигнала. Ми зараз судимося, щоб вона нас не виписала, хоче виписати нас. Ми йшли далі і спокійно тут жити. Вся наша мебель, вся наші речі, все тут. Скандал. Ми просто просимо допомоги, вже не знаємо, у кого її просити, для того, щоб нам допомогли якимось образом воздействовать на цю особу. Оскільки вона просто вже підвергає опасності життя людей. Понимаете, я как официальное лицо, я обязана как бы обеспечивать людям безопасность. Но в итоге мы получаем обратную реакцию. Да. За словами юристів, методів впливу на тих, хто мешкає в одному будинку, небагато. Відносини в цьому випадку регулюються законом або статутом ОСББ. Вчиняються якісь протиправні дії, ну, наприклад, там якийсь підпал чи підозра у підпалі, пожежі, якісь вчинення антисанітарії, вчинення, там іноді сміття викидують. Ну, тобто якісь протиправні дії, це потрібно викликати чи звертатися до органів поліції і вирішувати в рамках кримінально-процесуального законодавства. Це може бути або кримінальна відповідальність, або адміністративна відповідальність. Якщо ж з боку співмешканця цього співвласника є якісь дії, які порушують, скажімо так, цивільні правовідносини, то це вирішується шляхом подання позову до суду від імені об'єднання співвласників. Тим часом пенсіонерка вже півроку перебуває без газу, а сусіди не знають, що ще чекати від жінки наступного разу. Принаймні, поки що в правовій площині вирішити це питання неможливо. Марина Тітова, Артур Туркін, Ілля Гірник, Сергій Регеда, телеканал Z.